влада району вирішила замість того, щоб школу назвати іменем Алигорської, знайшли якогось афганця Довгуля Валентина Ніколаєвича, лейтенанта, який там загинув, і збираються назвати його іменем. Я думаю, що це, ну, якась така кон'юнктура, ну, абсолютно не потрібна. А тут ще, а тут знову і його, Ніколай Бойко, і ще один навчальний комплекс. Ну, намагалися. Ви знаєте, нас зацікавило, що тут Алла Горська, такі картини, неймовірно. Це кераміка божественна. Ну, так що ви хочете сказати, що ті, хто отвоював мир, недостойні? Ні, ну, ви знаєте, вони ж воювали за Радянський Союз, правда? А вона за Україну. Ой, а вона за Україну. Терпіть таких не можу людей. Яких? А чому ви розмовляєте по-російськи? Це ж в Україні. А я і була, а звідки ви? А звідки ви родом? Із Донецька. А це Бахмутські Паланка, між іншим, щоб ви знали. Я історію знаю лучше, ніж ви. А давайте поспоримо. Скажіть мені, будь ласка, де був знаходитися Бахмутська Паланка? Центр її де? У нас весь інноватор. А може був все-таки Артемовський? Артемовський є Бахмут. Ну, бачите. А як звалися, наприклад, як звалися Маріуполь раніше? 300 років, між іншим. Як звалося? Греческое поселение. Ні, воно в 18 столітті. А в 17-му, 16-му, як звалося? Маріуполі є Маріуполь. Ні, раніше як звалося? Називали його. До 18 столітті як звався? Зараз я не можу. А, бачите, історія. Домаха. Домаха. Я друзья. А ви вчитель історії, я так зрозумів, чи ні? Ні. Я екскурсовод. А скажіть, будь ласка, ви українка, може єврейка, може армянка, може руська? Я чоловік. Правильно. Я з людьми розмовляла, ролі якої ти... Національності? Не має. Молоде. От всі ми українці такі. От українці на це увагу не звертають. Вони не звертають на душу. Правда? Неправда. На душу не звертають? Не обращають внимання. Ви думаєте, ні, мені здається, да. А українську мову я розумію. Розумію. Скажіть, багато мова, правда? Тому що нас учили. Боже, подивіться, ну яка, подивіться, яка сильна керна. Ну вам подобається ця, дивіться? Ні. Не подобається? Оця птах. В школі працюю з першого його. Так, а скажіть, от у вас які асоціації з такою картиною, а? З такою керамікою? Ну і що? Що ви не відчуваєте політа? Я відчуваю, що в Ермітажі. Что в русском музее, что в украинском музее, шевченковские картины. Так. Вот это картина, а это все. Подивись, это ну подивись, она, подивись. Что, я вот это вижу значит, каждый это? День. Так вы что, не відчуваєте цей політ, фантазії, всіх цих знаків космічних? Нет. А от скажіть, от її, оце її? Ми не виховані на монументальному мистецтві. Тут зовсім не треба Крамського. Показувати або оцих козаків репінських, які сміються, то картини, а це украшення архітектури. Архітектура – це камінь застивший. Да. Музика в камні, музика в камні. Меня не надо агитировать, я не хорошо. І їздила по музеям, по всім музеям України, Білорусі, Росії. І от це на полуслі. А як ваше прізвище? Як ваше прізвище? Ви як вас звати? Ну просто щоб знати. Ви тому у Мексиці поїдете. І от там вижу там Україну. Сікейроса, ви бачили? Там настояща архітектурна монументальна живопис. Там Сікейрос, там от якийсь стріляв. Сікейрос мексиканський. Стріляв. Сталінського. А Менекер, це ж Судоплатов, да. Зарубав лідорубом. Лідорубом, да. Троцького, да. Да. Стріляв. А Троцький, між іншим, виходить з Херсонської області. Нічого. А він людей називав, знаєте як? Він людей називав двуногими обезьянами. Ну, уявляєте собі? Это правильно, це українець ніколи так не скаже. Правильно?
все говорят о том, что человек – это высокоорганизованное животное. Ну, я не спорю. Є природа в людській натурі є. Тут так не... вот, нужно бояться не столько зверей, сколько двуногих. То есть человека нужно бояться. И вас не треба боятись? Ви же ж... Я не людина не цивилизована, правда? Правильно, поэтому да. Я не Тому що ви в Україні, і Україна вам все дала, Україна. Правда? Культуру. А хто ще? Україна. Подивіться, в якій касі ви жили весь час. Дивіться, яка сила в польоті цьому. Да, дивіться, жовте. Так, щоб було. Ну, дивіться, ну дійсно. А люди не всі це. Не всі так розуміють. Нічого подібного, коли розказати. Треба ж людей виховувати. На Горській. На Горській. Це екскурсовод школи номер 5.